Ті, хто обіцяв підняти Донбас з колін, просто його нагнули. Розумні втекли, дурних обікрали, найбідніших примусили рити окопи. Заводи розпилюють на металобрухт, пенсіонери жебракують. Дуже погано живеться, живеться гірше всіх. Що ж, здається, економіка Новоросії справді впевнено крокує в світле майбутнє голодних бунтів, які б давно прокотилися руським міром, якби не український уряд, який продовжує виплачувати пенсії та обігрівати тих, хто голосує за відокремлення від України. Але, кажучи сленгом новоросів, шара скоро закінчиться. Уже півроку Україна погрожує відімкнути Крим від благ цивілізації. Але й без українських санкцій під крилом Росії Крим уживеться нелегко. На півострові вже зріють голодні бунти. Ні води, ні їди, ні туалету, взагалі. Росія самотужки ситуацію вирішити не може. І припрошує українців без обмежень торгувати в Криму продуктами. Ринок амбасадора 284, зараз 315. Уже й російські аналітики звинувачують в усьому самих мешканців окупованих територій. Не слышать вас Київ, Москва вас не слышит, тим більше, ребят. За що боролись, на тому боролись. На Донбасі географічна ситуація краща. Регіон розташований на материку. Але чи врятує це тих, хто опинився під опікою уряду терористів? Ну що, здохнуть, що? Тупо здохнуть, замерзнуть. То ж саме і в Криму ситуація. Українці заявили, що почнуть обмежувати подачу електроенергії в Крим. Щоб вижити, терористи налагодили свій власний бізнес. Відбирай в одних, продавай іншим. Відбирають усе, що погано лежить. У фермерів забирають урожай, який потім продають місцевому населенню. Цю очередь ніхто не достоїть. Пенсійні тури на велику землю – теж один із видів заробітку. Отримав 7 тисяч пенсію і пішов воювати проти України. І вони хотіли цього. Люди, які йшли голосувати за ДНР і так далі, вони розуміли, що вони роблять. Будь ласка, до ДНР. Вимагайте від них заробітну платню, гроші. У новоспеченого керівництва псевдореспублік просити страшно. Захочуть – кинуть копійку, не захочуть – стратять. Хто за те, щоб приговорити вищу міру наказання – розстрілу? Прошу голосувати. Спеціалісти стверджують, незважаючи на війну, Україна продовжує виконувати свої зобов'язання перед тими, хто живе на Донбасі. Суми витрат колосальні. Тобто виплати, які робить українська держава, понад 30 мільярдів гривень – це Донецька область, і біля 20 мільярдів – це Луганська область. Вже сьогодні Україна продовжує нести економічний тягар, не отримуючи жодної копійки ні за електроенергію, ні за газ. І тут новий скандал. Україна перераховує шахтам на окуповані території майже 3 мільярди гривень. Оці 2 мільярди чи 3 мільярди, які пішли на якесь вугілля, невідомо яке, ну дуже мутна оборудка. Міністерство енергетики та вугільної промисловості від цих мільйонів відхрещується. Это провокация. Якобы министерство платило деньги террористам. Ни копейки не платили. Пусть проверяют любые органы. Ни тонны угля не покупали у террористов. Програма «Гроші» здивує вас ексклюзивним відео. Ось зафіксовані вантажівки, які щодня вивозять сотні тонн вугілля з Донбасу. З легальних шахт, із незаконних копанок, до Росії і до неокупованої України. Кожен день йдуть такі невеликі каравани з вуглем, з окупованих терористами районів Луганщини. Потік вугілля не контролює ніхто. З вугіллям все зрозуміло. Вони виробляють. Частину вугілля крадуть, а ми платимо за це гроші. Ну, от 2 мільярди заплатили. На територіях, підконтрольних терористам, Україна майже не має свого впливу. Усі домовленості та закони виконуються лише Україною. Як буде реагувати міжнародне суспільство, за винятком Росії, ну, вони зараз взагалі дивляться як на абсурд. Що в нас працюють банки, ми перераховуємо туди гроші, навіть не бюджетникам на цій території. Ну, принаймні, таке от було. І це дивляться як на божевільних. Терористи почувають себе абсолютно безкарними. «Нафтогаз України» навіть запропонував Росії виставляти окремі рахунки за газ самопроголошеним республікам. Останньою краплею стали так звані вибори на окупованих територіях. Клянусь соблюдати закони Донецької Народної Республіки. Псевдовибори на Донбасі поставили хрест на мирних перемовинах між українським урядом та терористами. Був зруйнований, запропонований і погоджений шлях політичного діалогу.
Президент знімає з Донбасу особливий статус і обіцяє перекрити окупованому терористами Донбасу газ та електроенергію. І економічний режим ми вимушені будемо зробити більш жорсткішим. Помилка стратегічна і української влади, і деяких західних політиків – це те, що вони проводять політику, яка називається «не дратувати Росію». Ми побачили, до чого привело не дратувати Росію. У нас нема Криму, 5% території України, 27 тисяч квадратних, так, кілометрів, 2,5 мільйона людей. У нас війна в Донбасі, вже тисячі, так, жертв загиблих. Які саме санкції проти Донбасу і коли збирається запровадити українська влада, поки таємниця. Але уряд твердо вирішив, терористам не подарує жодної копійки. До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде. На думку фахівців, найперші кроки, на які має наважитись Україна, відімкнути електроенергію та газ. Поставте їм ультиматум, припиняєте війну, все буде нормально. Ні, то для початку виключимо вам превентивно, скажімо, на 2 дні газ. Далі взагалі виключається газ, і всі, хто хоче звідти виїхати, виїжджає. Наступні кроки, стверджують фахівці, обмежити доступ до грошей. Люди пенсійного віку, які вимагають тепер у нас за те, що вони класно себе ведуть, вони голосували за цю ДНР. Нема проблем. У них є міністр, якийсь там... Там є Центральна виборча комісія, яка надрукувала бюлетені. Ну, нема проблем, надрукуйте собі гроші, торгуйте, купуйте все, без проблем. У банки на захоплених територіях не можна перераховувати жодної копійки. За соціальними виплатами, будь ласка, приїздіть на материк. Якщо ти хочеш отримати пенсію, їдь на територію України, отримуй, а то перераховуються гроші туди. На них закуповують зброю чи ще там щось. І утримують оцих всіх терористів. Це нонсенс. І, звісно ж, запровадження воєнного стану. Треба вводити військовий стан на цих двох територіях, на Донецькій, Луганській області. Майбутнє Донбасу залежить від того, в який спосіб українська влада захоче вирішити проблему Донбасу. Виходячи з політичної такої установки не дратувати Росію, це буде Придністров'я, два гібридом. Придністров'я, Абхазії та Мусеті.